На початку травня, перебуваючи на місці ракетного удару по електростанції на Воловеччині, дав доручення в найкоротші терміни провести обстеження пошкоджених житлових будинків та актування збитків для надання допомоги в ремонті інфраструктури, пише на своїй сторінці голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Вчора очільник краю підписав розпорядження про виділення субвенції бюджету Воловецької селищної територіальної громади в сумі 3 мільйони гривень, з яких для надання матеріальної допомоги потерпілим громадянам, будинки яких зазнали руйнувань і пошкоджень – 2 мільйони. Відновлення робіт на об'єктах комунальної власності – 1 мільйон гривень. Також покроково відновлюють пошкоджений об'єкт та вводитимуть в експлуатацію. Ніякі російські атаки не зможуть дестабілізувати ситуацію в регіоні. Ми сильні й об'єднані, як ніколи, та готові реагувати на будь-які дії ворога, зазначив Віктор Микита.